19-річний Андрій створив свій гурт лише 2 місяці тому. Після багатогодинних репетицій хлопці нарешті ризикнули постати перед глядацьким судом. Перший концерт пройшов на ура, а от другий закінчився для них фатально. На цій площі в центрі міста часто збираються вуличні музиканти. Ці хлопці так само прийшли сюди. Це був вихідний день, 8 година вечора. Вони грали та співали, поки куля не зупинила їхню музику. Андрій демонструє набій. Він поцілив йому просто в шию, коли хлопець грав на барабанах. Музикант не одразу зрозумів, що сталося. Вжахнувся лише, коли побачив кров на руці. Я відчув такий різкий біль. Щось було схоже на укус бджоли. Ну, я швидко не зрозумів, що сталося, подумав, що я себе вдарив паличкою під час гри. Коли торкнувся рукою, я відчув якийсь такий предмет, який стирчав у мене в шиї. Поранення здалося не надто серйозним, тож музики вирішили не викликати швидку та поліцію, а надати першу допомогу самостійно. Просто ми граємо. Один момент він зупиняється, а я таки далі граю, дивлюся на нього, він такий сидить такий. Щось так собі потер шию, потім такі, щось потрогав тут кров в нього на пальцях, візьму спирт, ватку, ось і так і зробив. Хто стріляв і головне, чому, для артистів загадка. Припускають, що занадто голосно грали і це когось роздратувало. Комусь не сподобалось, ну я розумію так людей все-таки, ну, хто хотіли відпочити, але дії надто радикальні. Ну, це діло одного дзвінка. Дзвонять і приходить муніципальна поліція, все, наступне мати 10 хвилин. Це вже другий напад на вуличних віртуозів у Львові протягом року. Влітку невідомий прострелив ногу скрипальцем. Боїться за своє здоров'я і сербський гітаріст Ростислав. Скаржиться, львівський слухач дуже прискіпливий до репертуару. І це м'яко кажучи. Шкотландською музику, ірську музику, народну музику. Вони на мені стріляли мені, але не, ну вони просто стріляли мені, як то каже, язиком. Як сказати, типа грай щось наше, знаєте. Андрій з товаришами переконані, їхній репертуар не міг роздратувати. Мовляв, коли пролунав постріл, вони саме грали твори Бітлз. Шоковані глядачі. Я не знаю, що має бути у людей в голові, що музика, хороша музика, грають. В чому проблема, я без поняття. Батьки переконали музикантів звернутися до медиків та поліцейських. Вже сьогодні хлопці пишуть заяву та йдуть на огляд до судово-медичних експертів. Було дуже пізно вже, коли він повернувся, і хлопці з його групи поїхали додому, тому звертатися в поліцію всім разом вони вже не могли. Тому ми вирішили зранку звернутися до поліції. Ну от зараз ми якраз хочемо написати заяву. Хотіла звернутися, хотіла запитати, чому, якщо щось не подобається. Я розумію, що то центр, то може ви там хотіли спати, бо що щось, ну може підійти по-людськи і попросити. Зараз у поліції вирішують, за якою статтею відкривати кримінальне провадження. А молоді музиканти тепер шукають для виступів більш спокійне місце.